Дивовижні пригоди у замку Флорен від театру-студії «Місто С» та розважальна програма із казковими героями. Як відзначають новорічні свята у Сумському палаці культури «Хімік» – дивіться далі. Один, два, три, чотири! Дивовижні пригоди у замку Флори – це історія про час, який герої намагаються повернути. В центрі событий нашої сказки були волшебні часи, які повинні обов'язково вовремя йти, тому що ми знаходились в волшебному королівстві точного часу. Наймолодший актор театру зіграв роль кота, який змусив зупинитись стрілки годинника. Я зробив, викрав ключик головного годинника королівства і тим самим зупинив час. У замку Флори за п'єсою живе 4 пори року. Я хотіла грати саме весну, тому що вона нібито підходить мені за характером. І тому я намагаюся нести також ніжність, але відбуваються певні суперечки між різними порами року, тому що кожна хоче бути кращою. Але ж все ж таки я намагаюся зберігати цей образ і ніжність, доброту і любов. Після новорічної вистави дітей чекала розважальна програма із казковими героями. Я сьогодні прийшов в костюм Йорка. Як робить Йожик? Я сьогодні Ельза, ця принцеса, яка колдує весь мір і замок ледяний. Я сьогодні у образі новогодньої принцеси. Я прийшов і ми принесли костюм пірата. І шляпа така пірата, і шляпа вдома, шляпа ковбої ще є, тільки вона порівняє. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков, на часі новини.